У відремонтованому спортивному залі 28-ї школи відкривають соціально-спортивну школу. Тут безкоштовно гратимуть у футбол і баскетбол 60 дітей віком від 5 до 14 років, розповідає директорка Лілія Вавринів. За її словами, діти також матимуть додаткові заняття з англійської мови. Соціально-спортивна школа, вона має на меті займатися з дітьми пільгових категорій. Має на меті забрати дітей з вулиць, забрати дітей від гаджетів. Тут з ними займаються спортивні проводять заняття, з ними займаються соціальні педагоги, психологи. За потребами батьків можуть займатися англійською мовою. На базі нашої школи може виховувати і розвивати близько 60 дітей. То більше 40 дітей є дітьми нашої школи, тому що школа наша є велика. Юрій Паласюк тренує учасників секції футболу. Діти поділені на три категорії. Категорія А – це наймолодші діти, це перший і третій клас, Б-категорія – відповідно 5-8, і старші діти – це категорія С. Третьокласник Станіслав Васусь розповідає, чому відвідує секцію футболу. Я люблю цей вид спорту, тому що там круті футболісти, я завжди таким хочу бути. А це показові ігри секції з баскетболу. Сюди записались 50 дітей, розповіла тренер Наталія Осів. Соціально-спортивну школу «Фонд Реал Мадрид» відкрили у 4-му навчальному закладі міста. Цей проєкт реалізувала громадська організація «Епіцентр дітям» та «Фонд Реал Мадрид», повідомив Ярослав Нестерович. У нас всього три точки на Україні. Перше ми розпочали в Тернополі, зараз відкрили три школи на Хмельниччині, три школи на Київщині. Працює два тренери по футболу і два тренери по баскетболу. Ми дітей одягаємо, екіпіруємо, годуємо, ну і займаємося повністю взаємною особдозвіллю їхньої. Такі соціально-спортивні школи працюють у Тернопільській школі номер 4, у Тернопільському правовому ліцеї номер 2 та у Великогайвській школі, повідомив новинам Ярослав Несторович. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.